За добу, що минула, українські захисники ліквідували ще 480 російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили 17 артилерійських систем росіян, 18 бойових броньованих машин, 24 БПЛА оперативно-тактичного рівня, один засіб протиповітряної оборони, 5 танків, 2 крилаті ракети та 27 одиниць автомобільної техніки. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 17 серпня такі. Українські воїни ліквідували більше як 256 тисяч 50 окупантів. Російська армія втратила 4329 танків та 8398 бойових броньованих машин. Наші оборонці знищили 5169 артилерійських систем загарбників. На 714 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 486 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 315 літаків та 314 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 7641 одиницю. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4272 безпілотних літальних апарати ворога та збили 1406 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 773 одиниці. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!